Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam ukraiņu bēgļiem Latvijā un stāstām, kā viņiem veicas. Projektu īsteno biedrība Patvērums drošā māja, finansē ASV valsts departaments. Veiksmes stāsta piektajā sērijā tiekamies ar Oļenu Seričenko, ukraiņu valodas filoloģi un nevalstiskās organizācijas mākslas laboratorija, jeb Mistecka laboratorija dibinātāju Latvijā. Mani zvāti Olena Seričenko. Я вчителька української мови та літератури, жила і працювала довгий час у Києві до війни. До Латвії мене запросили наші друзі. Коли почалася війна, то ми спочатку опинилися у Польщі, але в Польщі було дуже складно знайти житло. І тоді ми стали шукати варіанти, де нам зупинитися. Я була з двома дітьми, донька старша, така ж доросла в мене, і менша, яка зараз тут зі мною теж. От, і нам друзі запропонували приїхати до Латвії. Ніхто ж не знав, скільки це триватиме. Через те ми прийняли рішення, що поїдемо до Латвії, а далі вже будемо бачити, як життя покаже. Так, звичайно, ніяких організацій спочатку не було. Це був шлях до створення нашої організації «Мистецька лабораторія». І насправді дуже несподіваний і незапланований. Все складалося. І я зараз, коли все це обмірковую і пригадую, то ще більше переконуюся в тому, що, напевно, так повинно було бути. Тобто воно все йшло так, як мало бути. Чому? Тому що спочатку, коли ми потрапили до Латвії, то я не працювала. І потім мені запропонували, донька моя пішла в 45-ту школу, тому що вона навчалася паралельно в музичній школі в Україні, і ця школа теж з поглибленим вивченням музики. Її туди направили навчатися. І вже в 45-тій школі мені класний керівник моєї доньки поклопотали, щоб мені теж надали якусь роботу. Це була така, знаєте, професійна солідарність. І директор дуже підтримала відразу. Це так швидко склалося, зателефонувала в департамент, і я за кілька днів вже стала помічником вчителя для українських дітей. Спочатку це планувалося тільки для маленьких, тому що, як сказала наша директора, Байба Неймане, що вони ж, напевно, і читати не всі вміють, ми не знаємо вашої мови, вони можуть забути те, що знали, це дуже важливо. От. А потім вже з нового навчального року дітей в школі побільшало в 45-й. 45-та школа дуже велика, вона має три корпуси. Центральний на Ропажу і Гауяс, і ще один корпус, і маленький корпус в межапарку. От, дітей наших побільшало в усіх класах, і тоді я вже стала працювати з усіма дітьми. І з молодшими, і зі старшими, викладала їм українську мову і літературу, для того, щоб вони не забували. Не забували, і багато хто з дітей паралельно навчався в українських школах, у них були завдання, допомагала їм впоратися з цими завданнями з української мови. І так ми з ними дуже плідно працювали. Як виникла організація? Коли у мене з'явилося багато наших українських дітей, це був той рік, коли в 45-й школі було майже 70 українських дітей. От, я зрозуміла, що більшість цих дітей зі Сходу або із Півдня, і насправді вони і так погано володіли українською мовою більшість, а тут вони взагалі її забудуть, і тоді ми втратимо наших дітей просто, якщо ми не будемо з ними працювати. І якщо ми не знайдемо якісь цікаві такі простори, в яких вони зможуть себе реалізувати, розкритися. От. І тоді якраз в той момент завуч школи Лаура Завадська запропонувала, що Junior Achievement Latvia оголошують проєкт «Бізнес залучає молодь». І того року було саме наголос на українську молодь. І нас просили долучитися. Ми дуже довго думали, який продукт нам представити. Там треба було представити продукт.
І врешті вирішили, що це буде вистава. Так як школа у нас мистецьким нахилом 45-та, і діти мене підтримали в цьому. Я мала досвід в Україні в роботі з аматорськими театрами. І ми поставили цю виставу за твором Миколи Куліша, це наш класик, 20-ті роки 20-го століття, Мина Мазайло. Ми поставили за цим твором, це комедія, виставу «Хто ти такий?» Кастоесі. І показали її 5 разів, насправді. Мара Полякова зробила переклад українською мовою, і наша директор школи Байба Неймане зробила титри. Через те виставу могли відвідувати і латвійські наші друзі, через те, що до вистави були титри латвійською мовою. Ми з нею насправді маємо щастя дуже тісно спілкуватися і співпрацювати. Вона вже переклала нам 2 вистави «Кастоесі, хто ти такий?» і ось не так давно «Пригоди сонячного зайчика» за Всеволодом Нестайком. Це теж дитячий класик. Наскільки живе мова, настільки живе нація. Ми насправді дуже вдячні і долі, і тим людям, які нас оточують, в тому числі насправді і Дроша має, тому що це велика підтримка. От, зокрема, наша лялькова перша вистава «Троє поросят» латиською мовою саме була завдяки Дроші має, тому що нас запросили в цей проєкт. І це було дуже таке, ви знаєте, виклик такий, дуже несподівано, і ми з цим впоралися, дуже вдячна, що в нас повірили. От, і зараз ті люди, які трапляються нам на шляху в Латвії, це такий подарунок, насправді, долі. Я дуже щаслива, що ми тут і поруч з вами. Дякуємо вам. Paldies! Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam ukraiņu bēgļiem Latvijā un stāstām, kā viņiem veicas. Projektu īsteno biedrība Patvērums drošā māja finansē ASV Valsts departaments.